Привіт! Ми знаходимося на орнітологічній вежі Національного природного парку Пирятинського, і я хочу сказати, для чого ми її використовуємо. Це прекрасне місце для спостереження за птахами і в будь-яку пору року. Хто сюди приходить і як сюди дістатися? Дуже просто звернутися до нас, ми вкажемо маршрут, і кого і що ви тут побачите, ми вам також візуалізуємо, покажемо картинки птахів, коли варто і в який період часу їх не турбувати, а коли навпаки потрібно спостерігати і робити класне відео та фото.